це ви Міла Китаєва? Так. А можна ваш авто? Звісно, як приємно. Тримайте. Так приємно відчуваю себе просто якоюсь великою зіркою. Перший мій автограф, до речі. Хоча, ви знаєте, ми так часто розписуємося під якимись документами, довідками і навіть просто на папері розписуючи ручку, що вже навіть і не замислюємося, якою величезною силою володіє кожен підпис. Про те, як один автограф може вирішити долю цілої держави, наскільки надійні наші електронні підписи, та чому потрібно обов'язково читати угоду користувача перш ніж з нею погоджуватися, розповідає виставка «Сила підпису». Це «Київтур» і ми йдемо її досліджувати. Весь світ – бібліотека, а люди в ній – книжки. Саме з таких слів розпочинається ця інтерактивна виставка. І подивіться, яка малесенька на фоні цих величезних книжок. Вони розповідають про документи, які змінили світову історію. І це не просто виставка, це виставка-квест. Тому що саме так цікавіше і легше запам'ятовувати інформацію, коли ми здобуваємо її під час невеличкого розслідування. Саме це нам і пропонують тут зробити. Виставка-квест «Сила підпису», яка діє в аеропорту Бориспіль, складається з чотирьох інтерактивних розділів – світ, Україна, людина і цифра. Вона розповідає, як у різні часи люди винаходили способи підтверджувати свої слова – від хрестиків на стінах до електронного підпису і біометрики. Приміром, на початку експозиції можна дізнатися про первісну печеру в Аргентині, де археологи знайшли численні відбитки долонь. За однією з версій, хлопці залишали їх там як свідоцтво про повноліття. Під час подорожі виставку вам потрібно буде розгадати таємниці підписів, а правильні відповіді відшукати на експозиції. Ось, приміром, одне з завдань квесту розповідає нам про підпис Джона Хенкока під Декларацією Незалежності США. Запитання в тому, чому його підпис був настільки розмашистим. Одна з версій розповідає, що він просто не розрахував місця на документі, а другу версію цієї історії нам потрібно відшукати. І підказочка каже, що нам потрібно шукати серед книжок. Ходімо подивимось. Так, де тут ця відповідь? Тут десь має бути. А що ви шукаєте? Шукаю відповідь на загадку. Ну, такий, напевно, якщо це загадка про підпис Хенкока, то ось він, ага, позначений червоним. Точно, ось кровочком. Вона. А ви тут вже були, так? Чи ви знаєте так, все це? Так, ми, власне, були розробниками цієї ідеї. Люди часто не задумуються, що за їх підписом криється дуже велика сила. Іноді підпис змінює не лише життя конкретної людини, а життя країн, навіть долю світу. Тому ми, власне, в межах цієї виставки намагалися показати оцей вплив, який підпис чинить на життя конкретних людей, на життя країн і на життя цілих континентів. Після історії виникнення підписів можна дослідити те, як вони впливали на життя людей, яку потужну силу мали під час вирішення збройних конфліктів, із чиїх автографів починалися війни і чиїми підписами завершувалися. А ще інколи підпис лише однієї людини може врятувати тисячі життів. І саме таку історію розповідає ця виставка. Йдеться про генконсула Японії Тіуне Сугіхару, який попри заборону керівництва виписував транзитні візи євреям, які втікали з окупованих Гітлером територій. Він продовжував рятувати людей, навіть сидячи в купе потяга. А потім кинув з вікна вагона консульський штамп, аби біженці самі ставили візи у своїх паспортах. 6000 квіточок розташовано на цій стіні як символ того, скільки життів тоді врятував своїм підписом японський дипломат. Але насправді зараз їх ще більше, адже за підрахунками у багатьох країнах світу нині живе близько 50 тисяч нащадків цих людей. Найсвітліші і найдраматичніші сторінки української історії також були скріплені підписами. Підписами гетьманів, керівників ОНР, культурних і політичних діячів. Квест розповідає про їхній вплив на наше сьогодення. Також тут можна простежити весь шлях України до незалежності. Передмовою до якої можна вважати Конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Хоч вона і не набула чинності, проте була дуже важливою для нашої історії. І, о, бачите, тут є інтерактивний тест. Можна відтворити підпис Пилипа Орлика. Ну, спробуємо. Ого! Ви таке бачили, та це вам не хрестик поставити. А ну, спробуємо. Оп. Так. А, тут ще зверху щось. Та ну,
одна літера і вже 1806 помилок. Ні, я відмовляюся це робити. Ще одна царина, у якій підпис багато чого вирішує – це мистецтво. На виставці ви зможете спробувати себе у ролі криміналіста-почеркознавця і дізнатися, як вирахувати шахраїв. Ви здивуєтеся, до чого інколи призводять їхні спроби нагріти руки на чужому таланті. Приміром, 2015 року іспанська поліція затримала двох братів, які намагалися продати підроблену картину Франциско Гої. Проте самі пошилися в дурні, адже полотно в них придбали за фальшиві гроші. Ну що ж, як то кажуть, за що боролися? До речі, тут ще можна зробити оп, ось так і дізнатися ще більше цікавої інформації. Ось на підпис автора картини, що можна перекласти як «лише Гоя», герцогиня вказує пальцем правої руки. Ось так він приховав свій підпис. І, до речі, підробляли картини не лише Гої. Була дуже цікава історія з картиною Репіна, яку одна дама придбала лише за 100 рублів. Потім принесла її в галерею художника, показала, він посміявся і написав «Це не Репін». І після цього, вже зі справжнім автографом автора, картина продалася за 1000 рублів. Ось так, один підпис і в 10 дорожче. Нині ж світ змінили новітні технології. Незабаром папір, на якому ми досі ставимо підписи, зникне. І наші розчерки ручкою повністю замінять аналогові підписи. Незмінним залишиться одне – наша відповідальність за свій вибір. Великий брат стежить за тобою. Так, звучить страшнувато, але Джордж Орвел таки передбачив наше майбутнє, тому що зараз інтернет чує і знає про нас геть усе. Ми чи не щодня ставимо галочку під користувацькою угодою, але, зізнайтеся, хоч хтось хоч раз її прочитав? Ні, я також ні. І ви знаєте, де наскільки легковажно ми ставимо свій підпис в інтернеті, довели дослідженням, проведеним у 2014 році. Роздавали безкоштовний Wi-Fi за умови підпису користувацької угоди, в якій був пункт, що людина зобов'язана віддати свого первістка. І після того, як шестеро людей підписали цю угоду, експеримент припинили. Тож, будь ласка, уважніше читайте, що ви підписуєте. Тож тут ви зможете дізнатися, як убезпечити себе в інтернеті, перевірити надійність свого паролю та побачити топ найбільш невдалих комбінацій. Якщо знайшли серед них свою, задумайтеся. О, I love you, який прекрасний пароль, в мене теж такий колись був. Але як же створити собі неповторний пароль? Так, щоб ваші паролі не зламали, мають бути великі букви, цифри, якісь спеціальні символи. Але щоб це не була якась абракадабра, яку ви забудете вже через півгодини, то є певні поради. Наприклад, ви можете взяти якийсь рядок вашої улюбленої поезії чи пісеньки, тільки першу букву кожного слова і скласти з цього пароль. Напорядки ускладнює можливість його зламати. Тому якщо ви поміняєте от навіть такий пароль, як «I love you» і додасте туди десь велику букву, десь замість «О» – «0» і десь якийсь ще спеціальний символ, то він вже стане на кілька порядків складніше. Так, всі терміново біжимо змінювати собі паролі. Але паролі не завжди потрібні, адже зараз існує безліч засобів біометричного підтвердження особистості. І якщо сканом відбитку пальця чи райдушки ока нас вже не здивуєш, то про деякі засоби ви навіть не здогадуєтеся. Мало хто про це знає, але є ще ряд таких параметрів, які можуть використовуватись для ідентифікації. Це, власне, серце. Це теж унікальний орган, який у кожної людини відрізняється, як його геометрія, так і його ритм роботи. Також є ще ряд параметрів, як ідентифікація за формою вушної раковини, як рот, зокрема, голосова ідентифікація, яка теж орієнтується на тембр голосу, на певні на ритми мовлення і інші параметри, які теж практично неможливо відтворити. А якщо найближчим часом ви не збираєтеся подорожувати з аеропорту Бориспіль, не засмучуйтеся. Творці виставки розробили цікавий інтерактивний сайт, де ви також зможете дізнатися про використання біометричних даних, безпеку в інтернеті і найважливіші підписи в історії людства. До слова, пригадайте на дозвіллі, скільки разів ваш підпис змінював ваше життя. А ще будьте дуже уважними, надаючи свої персональні дані в інтернеті. Звісно ж, це далеко не всі цікавинки виставки «Сила підпису», і я сподіваюся, що скоро ми знову зможемо літати, як і раніше, і ви обов'язково відвідаєте цю виставку в аеропорту Бориспіль. А поки що дивіться нас і відкривайте столицю разом з Київтуром. Відвідаєте цю виставку в аеропорту Бори...
будете відлітати з аеропорту Бориспіль, обов'язково відвідаєте цю виставку в аеропорту Бориспіль. Чому у мене з Бориспілем якісь проблеми? Ось він підпис, бачите, як він його завуаліював. На що я це кажу? Таке складне слово. Завуалюював. Приховав. Кожна з яких розповідає про ті документи, які, що у вас там проїсходить. Я хочу це заснути. Якщо немає тележки, то ось режисер завжди на допомогу прийде. Давайте писати.